Ласкаво просимо до Янилаб. Це лабораторна зона, у якій ми виконуємо експерименти та займаємося наукою. Тут у нас зона воркшопу, в якій ми будуємо та ремонтуємо обладнання старе або нове виготовляємо. Тут у нас зона воркшопу, у якій ми відпочиваємо. Також тут у нас ящик для сортування сміття, але це окремо. А тут у нас зона офісна, в якій ми монтуємо відео або готуємо нові дизайни. Так, на 4 частини розділили нову лабораторію дніпровські біохакери. Дехто з них у всесвітньому русі вже кілька років. Біохакінг вони називають своєрідною гаражною біологією. Така наука доступна для всіх. Із Дашою Данцевою глядачі 9 каналу вже знайомі. Ми розповідали про неї у рубриці «Теплі історії». Меня зовут Даша, мені 18 лет, я біохакерка, і год назад я построила лабораторію у себе дома. Там дівчина з друзями проводила експерименти і знімала навчальні відео. Тепер її команда з усім обладнанням переїхала у більше приміщення – в самому центрі міста. Це перша в Україні лабораторія, таких аналогів немає, на жаль. Вектор найголовніший – це генна інженерія, тобто ми досліджуємо молекулярну біологію, молекулярні механізми реплікації в організмі та ДНК. Це трансформовані у нас бактерії, ось тут. Потім ми їх вирощуємо на поживних середовищах і бачимо, чи успішно у нас пройшла трансформація. Взагалі ми не досліджуємо нічого такого, що взагалі може викликати хоч мінімальну загрозу для людини. Приміщення для експериментів біохакери облаштовують власним коштом. Меблі частково приносять із дому, частково збирають самі. Так, в якості стола використовують старі двері. Свою лабораторію називають «Янилаб». Почався це з того, що в мене є нік в інстаграмі, який звучить як Яни Грінга. І я підписалася, бо як тестова назва лабораторії Янилаб. Потім я показала друзям, і такі, це класна назва, використовую її. Але я всім розповідаю, що це велике значення, що ми проти системи академічної йдемо, ми не такі звичайні, як вам здається, це не лабораторія, Янилаб. Більшість учасників команди – це студенти. Але геть не всі мають біологічну освіту. Експерименти проводять разом, решту часу кожен грає свою роль. Я відповідаю за сортування сміття та за біоматеріал. Можливо, за пошуки зв'язків та пошуки ідей. Приймаю активну участь в ремонті та створенні там нового обладнання та взагалі всіх речей тут. Я займаюся созданням контенту для соціальних сітей і іноді займаюся дизайном промо-матеріалів. І зйомкою фото і відео. Вже скоро лабораторія відчинить двері для всіх зацікавлених. Шукати однодумців біохакери планують на зустрічі 7 лютого. Відбудеться вона у Центральній бібліотеці Дніпра. Це вулиця Воскресенська, 3, третій поверх, лекційна зала 7 лютого о 7. Це буде велика лекція, воркшоп, де ми будемо розповідати, що таке біохакінг, навіщо їм займатися, які взагалі перспективи з цього і як взагалі займатися наукою в Україні. Ми запрошуємо усіх, не обов'язково бути біологом чи хоч якось бути зв'язаними з наукою. Ми вчилися самі, в нас не було ніякої бази великої, тому ми хочемо навчити всіх інших, бо то здається, що наука – це щось дуже складне і важко зробити експеримент, але всьому можна навчитися. Будь-хто будь-якої професії може, якщо хоче, то може. Юлія Бублик, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.